Вітаю наших глядачів ще раз. Це актуальне інтерв'ю. І, як ми вже пообіцяли, розмова буде про погоду. У нашій студії фахівці Василь Гринчак, начальник Дніпропетровського регіонального центру гідрометеорології, і Микола Харитонов, керівник Центру природного агровиробництва Дніпровського аграрно-економічного університету. Доброго вечора нашим гостям. Розмова буде. Зараз всі тільки про погоду і розмовляють. Давайте визначимося, це нормальна зима у нас зараз, чи все ж таки це аномалія? Так буває, чи це вплив глобального потепління? Ну, хочу сказати, що в метеорології вважається стійкий перехід середньодобової температури через нуль початком зими. Кліматична норма у нас 30 листопада. Це середня дата початку зими. Найраніше зима починалась в 1994 році, якщо брати останні 30 років спостережень, це 5 листопада. І найпізніше вона починалась в 2004 році, аж 23 січня. В окремі роки 2000-2001 зима, 2006-2007, от поточні 19-20 дати початку зими не було. Тобто неможливо визначити дату переходу середньодобової температури через нуль. Тобто в цьому році зима практично ще не починалась. Зима 2000-2001 року і 2006-2007 року була подібна, схожа теж. Дату не можна було визначити, і зимнього періоду практично він був зглажений, не визначався. І за останні 30 років дата початку зими змістилась на 6 грудня, і закінчення зими з 14 березня кліматична норма змістилась на 28 лютого. Тобто останніми роками зима починається пізніше і закінчується раніше. Зимній період стає коротшим. Наслідки – це і глобального потепління, ну, я думаю, що все разом, тому що клімат на Землі коливається, є періоди похолодання, підвищення температури. В нас на Дніпропетровщині з 1987 року, це був найхолодніший рік за післявоєнні роки, температура середньорічна весь час росте за рахунок теплих зим, за рахунок сухого жаркого літа. Тобто такі тенденції зберігаються. І я вважаю, що в цьому році зима практично вже закінчилась, тим більше, що за прогнозом Українського гідрометцентру середньомісячна температура і в лютому теж очікується вище норми мінус 1 при нормі мінус 4. Боже, які радісні новини. Тобто такого вже сильного морозу не очікується. Звичайно, що лютий, такий він перехідний місяць, навіть в народі кажуть, що то січнем потягне, то березнем погляне. Лютий, перша половина березня, були випадки, от 2018 рік, коли в нас зима закінчилась 27 березня, буквально позаминулий рік, тобто березень був зимовим місяцем, але це випадки такі поодинокі. Хоча перша половина березня, ще може бути все, що завгодно, можуть бути і зниження температури досить відчутне, і снігопади, теоретично, але Український гідрометцентр і синоптики нашого центру, тим більше, ми не складаємо довгострокові прогнози, тому що вони мало справджувані і немає таких технічних і програмних можливостей. Ну, а якихось там закордонних там, вітрів, циклонів там не очікується, таких сильних? Основні тенденції переміщення повітряних мас можна прослідкувати, можна їх аналізувати, але вони весь час потрібно коригувати поточними даними спостережень. Хочу сказати, що взимку цього року, що грудень, що січень, у нас стійке надходження теплих, вологих повітряних мас Атлантики. Тобто Азорський максимум, сибірські циклони, антициклони до нас не доходять, північне холодне повітря теж. У нас така погода зараз з температурами, які більш характерні середини листопада, ніж кінця січня. Тобто такі тенденції є і за рахунок того, що клімат коливається, і за рахунок, звичайно, збільшення викидів СО2, які створюють додатковий парниковий ефект. І всі ці кліматичні конвенції, вони за те, щоб не допустити підвищення середньорічної температури більш ніж на 2 градуса. Зараз вона по різних оцінках від 1 до 1,5 градуса вища, ніж
кліматичні норми. Про наслідки давайте поговоримо. Зараз всі говорять про врожай, як це впливатиме. Мало людей говорять про погоду, скільки людей страждають, наприклад, від такої зміни погоди, там якісь судинні захворювання. Давайте про врожай, це якось вплине на якість, на кількість врожаю. Взагалі він буде? Ну, тут треба брати і дивитись на це питання з двох боків, а саме поточна ситуація. Зараз ми маємо на наших полях висаджені ще починаючи з вересня, навіть з жовтні, вже ж певні, вже з певним запізненням останні роки висівають озимі культури. Це можуть бути зернові різні, пшениця, ячмінь, жито і так далі, і той самий ріпак озимий. І умови, якраз які були восени, кількість опадів, Василь Васильович, мабуть, погодиться, що вони були достатньо добрі для того, щоб все прийнялося. І зараз те, що простежується, дивляться, теж ситуація більш-менш нормальна. Тобто сікі мороз озимим не потрібно. Ну, розумієте, три обмеження. Перше, морозостійкість культури, зимостійкість культури і якраз волога в ґрунті. Волога. Про морозостійкість, зимостійкість ми ж не можемо зараз говорити, бо більш-менш так. Нормально, навіть аж добре. Те, що стосується є вологи, мої колеги з кафедри землеробства у нас в університеті. Замість снігу є дощ. Тиждень тому дивились на метр за запаси вологи, і в ґрунті 85-95% є запаси. Таким чином, ризику на сьогоднішній день для розвитку нема. Інша річ, що оце ж потепління, тепла погода, вона призводить до чияких ризиків. Миші виходять, більше розмножуються, і зараз в полях це є ризик того, що вони теж, як то кажуть, їсти хочуть, то значить... У нас як не одна болячка, так інша. Значить, це просто ризик буде, як буде доходити вже до того, що це ці ж хлібні культури, які, то це ж може бути як їжа. Знищення, так. Потім, певні ризики є, більша розповсюдженість деяких хвороб на зернових культурах. І знову ж таки, тепла погода сприяє до того, що шкідливі комахи можуть більше розвиватись. О, таким чином. Це по зернових. Ну і ще ризик такий же ж, який неможливо передбачити, наприклад, в квітні чи в травні, як таки буде потім посуха, то виходить, тургор у рослин може змінювати стан листової поверхні, і вони можуть зів'янення бути. Так це ж вже я кажу, як воно станеться. Інша річ по плодових і ягідних культурах. Тут, з одного боку, знову ж таки, сьогодні ми бачимо тенденція, що уже взагалі можна казати, що не тільки ті культури, які, до яких ми звикли, плодові ягідні, можна сьогодні брати, саджати, а й деякі екзотичні культури. Уже виходить і хурму, і, наприклад, і гранат, і навіть інжир, наприклад, можна вже спробувати. І є нормальні вже приклади, наприклад, хурму дійсно можливо. Це ж небезпечно, якщо ця зима буде. Ні, ну деякі так, є пане? Сорти. Такі, що якщо, якщо сильний, там, інформацію мінус 30 надати буде, населенню, як з ними. Ну, от я викладаю в університеті третього віку плодівництво, то, ну, правда, це пенсіонерам, але хто зацікавлений з міста Дніпро, будь ласка, з 28-го у нас лютого починається. Розкажете, що саджати. Я буду якраз одну з перших лекцій по плодівництву, обрізка і так далі, формування крони, і не тільки по екзотичним, це я просто... якості. А ризик останній, про який я ж скажу, це дійсно, як оце Василь Васильович сказав, як буде перехід через ноль в сторону пониження температури. А потім, як знову піде відлига, то тут бруньки можуть постраждати. Значить, тут треба, можна поцікавитись. Краще було б, якщо б вже не було такого сікого морозу станом на зараз. Так. А є гарантія, скажіть, будь ласка, що наступна зима, наприклад, не враховуючи навіть глобальне потепління, буде дуже холодною, буде там з дуже великими морозами. Є така гарантія?
Теж такої гарантії немає. Я проаналізував середньомісячні температури повітря за останні 30 років і хочу сказати, що в 50-60% випадків грудень, січень і лютий навіть більше з температурами на 2-3, а місцями на 4-5 градусів вищі норми. Тобто буде загальна так тенденція, завжди, загальна так? тенденція до збільшення середньомісячних температур, до підвищення зимових температур. Угу. Якщо проаналізувати стан погодних умов клімату до стичу, у нас в Дніпрі є спостереження з 1886 року. От 50-річний період з 1886 по 1938 і порівняно з періодом 1961-2015-16, то до воєнні роки температура, мінімальна температура була 38 градусів морозу. Після воєнні менше 27 не опускалась за ці от останні там 50 років. Зима стає коротшою, майже на місяць, якщо порівнювати з довоєнними роками, до індустріальними, навіть зима стає коротшою на місяць. Довге тепле літо, жарке, з тропічними ночами, як ми говоримо, коли нічна температура не опускається на нижче 20 градусів. А літо тепліше, літо більше. Тепліше, літо більше, літо середньодобові температури високі, періоди з високими температурами. Знову ж таки, значна кількість опадів випадає за один дощ. Тобто за один дощ може випадати місячна норма опадів, бо то тривалі засушливі періоди. От засуха 2018 року, мовно, була 75 діб. Тобто ґрунтова засуха, вже тоді говорили про гідрологічну засуху. До речі, гідрологічна засуха теж, от сільське господарство страждає від таких температур, від відсутності снігу, там вологи, а ріки в нас страждають від відсутності снігу теж, тому що в них в основному снігове живлення, і ріки наші не поповнюють запаси води, мінімальні рівні. Багато рік перемерзає, пересихає, замулюється в зв'язку з тим, що останні років 10 не було водопілля. Водопілля – природний процес, хоча він, він якби для нас небезпечне явище, високі рівні води, великі об'єми, там затоплення, підтоплення території, але це нормальний природний процес, який повинен, ріки повинні поповнюватись вологою. От для рік теж це не дуже гарні фактори поповнення їхніх. І давайте коротко, які поради ми можемо дати аграріям, садівникам, там обирати вже, можливо, якщо така тенденція буде, обирати якісь певні культури, враховуючи ці фактори. Що зараз там, обрізати дерева, коли їх, що робити? Обрізати дерева в таку погоду, звісно, можна, нічого тут уже ризику немає, і це навіть за звичайні рекомендації таким чином без проблем. Ну, обрізування – то вже тема лекції, значить. Я маю на увазі хоча б мале обрізування, то, значить, на невеличкому рівні. Це можливо робити без всяких проблем. Тобто це не заборонено зараз? Не заборонено, хоч по плодовим, хоч по ягідним. Угу. Те, що стосується зернових культур, то у нас на дослідному полі в Аграрному університеті село Олександрівка наші кафедри займаються всім і досліджують дози мінеральних добрив, і самі сорти, гібриди, і той ріпак, і, значить, сорти пшениці. У нас є набір адаптованих сортів, які адаптовані і до понижених температур, і до умов посухи. То я не кажу тільки про нас, але ж уже сьогодні інститут зернових культур в місті працює. То можна куди звернутися, хоч в університет, хоч в інститут, фермерам, і порадитись, які сорти їм брати, чи гібриди, для того, щоб... Так. Сьогодні на заміну кукурудзи сорго цукрове чи зернове виходить на заміну. Якраз от для фермерів сьогодні є тенденція, це тема, може, якщо вас зацікавить, ми з вами зробимо окремий аграрний вісник. Так звані нішеві культури, фенхель, спаржа, наприклад, такі цікаві культури, які, можна схильні сьогодні шафран, реально фермери, бо вони приносять прибуток. То це цікава тема взагалі. Добре, на жаль, часу вже немає. Я пропоную, давайте зробимо якийсь аграрний вісник, давайте. Будемо давати поради і слухати про погоду. Я ще хочу додати, що у нас теж в гідрометцентрі є відділ агрометеорології, агрометеорологічних прогнозів. Ми ведемо спостереження за станом зимових культур, станом вологості, промерзання ґрунту. Тісно співпрацюємо з аграріями і теж даємо і прогнози сроки посіву, і збирання. І в контакті з аграріями теж завжди. Тобто вони з нами радяться. Поки що все добре, будемо з врожаєм. Є сьогодні центри дистанційного зондування. От я співпрацюю в Києві, центр дистанційного, які просто моніторять
фактично аналізуючи знімки з космосу, і стан посівів на сьогодні це все вже нормально. Не є проблема. Будемо скрізь. Добре, заспокоїли наших глядачів. Так, дякую вам за розмову. Про погоду та врожай говорили із гостями студії. Василь Гринчак, начальник Дніпропетровського регіонального центру гідрометеорології, та Микола Харитонов, керівник Центру природного агровиробництва Дніпровського аграрно-економічного університету. Дякую вам за увагу. Залишайтеся на 9 каналі. До зустрічі.